ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Приватний житловий будинок горів у Деражні в ніч проти 9 січня. Вогонь охопив площу в 32 квадратних метри. Про це повідомив провідний фахівець сектору зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Віталій Гричанюк. До пожежу гасіння залучили 2 одиниці спецтехніки та 10 рятувальників. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіла 3 людей. Причини займання наразі встановлюються. О 3:20 ночі поступило повідомлення до пункту зв'язку частини 1 ТПРЧ про те, що горить житловий будинок. В ході розвідки було виявлено 3 бездихальних тіла. Пожежа було локалізовано та ліквідовано у тих розмірах, яких вона набула на момент прибуття підрозділу. Карантин у школах Кам'янця-Подільського триватиме до кінця цього тижня через перевищення захворюваності на ГРВІ та грип на 8,1%. Повністю відновлять навчальний процес, коли відвідуваність учнів навчальних закладів сягне норми. Про це повідомив заступник міського голови Кам'янця-Подільського Вадим Савчук. 44 країни за 7,5 місяців відвідали хмельничани Слава Кравчук та Олена Садома в Африці. Усе на авто, яке переобладнали у будинок на колесах. Свою подорож вони розпочали у травні минулого року, стартувавши з України. Чому вирушили у подорож та яка країна Африки запам'яталась мандрівникам найбільше, дізнавалась Леся Боровець. 44 країни, 51 300 кілометрів, 6 820 літрів пального та 7,5 місяців у дорозі. Хмельничани Слава Кравчук та Олена Садома на авто об'їхали Африку. За словами мандрівників, цей континент обрали через найскладніший автомобільний маршрут, який пролягає на материку. Підготовка до подорожі тривала 2 місяці. Важко було готуватись, тому що не знаєш взагалі, з чого починати в такій великій подорожі. Навіть маршрут ми знали лише приблизно, що ми хочемо спуститись західним берегом, але країни і все інше ми вже пропрацьовували по ходу справи. І бувало навіть так, що нам доводилось відхилятись в маршруті через громадянську війну, яка почалась уже після того, як ми виїхали в Камеруні. Найскладнішою видалася подорож Нігерією, розповідає Слава Кравчук, через погані дороги. Та додає, у цій країні викрадають людей, особливо з білою шкірою. Нам доводилось прокидатися з самого ранку, зі світанком виїжджати і їхати весь світловий день. І в такому режимі після 5 днів їзди наш автомобіль зламався в нігерійському селі в горах прямо під Камеруном. І довелось лагодити підручними засобами в майстерні прямо в селі. Там ми зустріли солдата місцевого, який, перезаряджаючи автомат, спитав, чи в нас автомобіль куленепробивний. Ночували мандрівники у машині, але шукали безпечні місця для стоянки, каже Олена Садома. В Нігерії ти не можеш закемпатися в будь-якому місці. Потрібно знайти місце безпечне, де є охорона, де є паркан. І бувало таке, що ми знімали просто номер в готелі, але цей номер настільки був, що не хотілося навіть там душ приймати, і ми просто паркувалися. Таргани, ось такі от більше 5 сантиметрів, які повсюди лазять, і ти думаєш, що зараз вони на тебе впадуть, тому ми просто паркувалися в дворі готеля і спали в машині. За словами Олени Садома, кожна країна Африки залишила свій спогад. В Намібії, наприклад, це пустеля була, в Судані це дуже привітні люди, Ефіопія – культура, Південна Африка – природа, яку не бачили ми, напевно, за багато подорожів наших. Марокко – гостинність дуже велика. Це кожна країна має щось, що дуже визначне, і не можна вибрати, що щось було однозначно найкращим. В Африці Слава з Оленою побачили найбільший в світі храм. В Кот-д'Івуарі, в берег Слонової кістки, там знаходиться найбільший храм в світі, який більше, ніж базиліка Святого Петра в Ватикані. Зроблений за тією ж моделлю, дуже схожий, звісно, деталі абсолютно не ті, але масштаб є. І це було досить так незвично дізнатися, що саме там найбільша церква в світі. Про Україну в Африці знають переважно завдяки нашим футболістам, каже Слава Кравчук. Наразі у планах мандрівників – перепочити. Слава Кравчук каже, поїхав би до Африки мотоциклом, але у невелику подорож. Ми залишили кілька країн, які ми не відвідували. Це Малаві, наприклад, Ботсвана. Навмисно, щоб хотілося повернутися, щоб були якісь нові місця, куди хочеться повернутися.
Щоб не трапилося в Західній Африці, потрібно дотримуватися правила, поважати місцеве населення і спокійно розмовляти зі співрозмовником, кажуть мандрівники. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Монументальна майстерня з такою назвою у Хмельницькому обласному художньому музеї завтра відкриють виставку. Про це розповідає керівник науково-експозиційного відділу музею Марія Фролова. За її словами, будуть представлені графічні аркуші хмельницьких художників. В рамках відкриття виставки відбудеться презентація книги і фото за участі автора-фотографа Євгена Нікіфорова. Виставку можна буде переглянути до 3 лютого. До експозиції увійшли графічні аркуші відомих українських митців з різних куточків України – це Львів, Одеса, Київ. Також представлені графічні аркуші хмельницьких художників – це Микола Мазур і Михайло Андрійчук. Спеціальним гостем нашого заходу буде фотограф-документаліст міста Києва Євген Нікіфоров. Він є автором книги «Декомунізовані українська радянська мозаїка». Четверо спортсменів з обласного центру готуються до турніру з тхеквондо, який пройде в Анталії. Про це розповів президент Хмельницької федерації тхеквондо Сергій Пісоцький. За його словами, змагання проведуть у лютому. Зараз юніори активно тренуються. Турнір президента Всесвітньої федерації, де будуть розігруватися ліцензії на чемпіонати світу і Європи. В Анталії, яка підготовка вже почалась, я думаю, що ми покажемо, що ми зможемо взяти ліцензію. Да, це буде тяжко, це буде непросто, але у нас є цілі, ми будемо мета і будемо йти до неї обов'язково, бо перше і головне в цьому житті – це перемога. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!